Дніпрянка Оксана скаржиться, ніяк не може підтягнути сертифікат про вакцинацію від COVID-19 у застосунку Дія, а відтак, додає, немає можливості поїхати до батьків у Полтавську область. Я зробила друге щеплення, відкриваю Дію, але там жовтенький сертифікат, тільки перше щеплення. Я телефонувала лікарці одразу цього ж дня, зранку зробила щеплення, потім протягом дня я телефонувала і казала, що мені робити, у мене немає другого щеплення. Але вона казала, з'явиться ввечері, але сертифікат так і не з'явився. З проблемою Оксани і не тільки, тепер можуть допомогти у спеціальному пункті підтримки. Такі з'являться в кожній області. Це може бути ЦНАП або окрема точка команди підтримки будь-де по місту. Відвідуючи такі точки команди підтримки в різних містах, великих і маленьких, завжди стикаємося з тим, що є люди, у яких є проблема з тим, навіть як там знайти Play Market на телефоні або Google Play, як встановити. І завжди в такому випадку їм потрібна допомога, щоб вони спокійно собі могли після щеплення сісти в громадський транспорт і так далі. Адміністраторам ЦНАПів виділять окреме місце у ТРЦ або центрах масової вакцинації. Всі наші ЦНАПи Дніпровської області, саме всі 63 ЦНАПи, вони приєдналися до цієї сім'ї офлайн-центрів підтримки Дії, і наші адміністратори готові допомагати людям, всім відвідувачам, що звертаються з будь-якими проблемами по генерації COVID-сертифікатів. Їм буде надаватися додаткова консультація, яка буде допомагати їм отримати COVID-сертифікати за стосунку Дії або на порталі Дія. В ЦНАПах буде надаватися консультація та допомога з будь-якими проблемами у генерації ковід-сертифікатів та не тільки. Наталія Кузьміченко, Олександр Наумов, новини 9 каналу.